Зимові види спорту серед спортсменів з порушеннями слуху наполегливо готуються до участі у Дефлімпійських іграх 2023. Спортсмени-дефлімпійці під пильним оком оновленого тренерського складу працюють над майбутніми перемогами України у сноуборді, який є невід'ємною частиною змагань зимових ігор. Ще на минулій зимовій дефлімпіаді 2019 українські сноубордисти з порушеннями слуху Олександр Люханов та Мар'яна Заєць досить впевнено розсікали засніжені схили Італії і показали досить непоганий результат. Правда, декретна відпустка Мар'яни на певний час не дала можливості спортсменці одразу по завершенню дефлімпіади 2019 активно включитись у новий навчально-тренувальний процес. Але перед стартом минулого сезону вона вже повернулася до підготовчої роботи. Початок минулого року наша знімальна група так само проводила разом із командами зимових видів спорту. Ми фільмували прикінцеві тренування паралімпійської збірної перед Пекіном 2022, а також зимові чемпіонати та Кубки України дефлімпійців. Тоді всі говорили про величезні плани на сезон, не маючи уявлення, що більшість з них перекреслить війна. На цьогорічному Кубкові України з гірськолижного спорту та сноуборду учасників не збільшилось. Але настрій у тих, хто таки зміг залишитись в Україні та потрапити на змагання, бойовий як ніколи. На сьогодні йде повноцінна підготовка до слідуючої Дефлімпіади. На неї готуються 4 спортсмени. 3 хлопці і 1 дівчина. Не знаю, як чи розраховувати на перші місця, але думаю, в п'ятірку сильніших наші сноубордисти вже готові, якби брати таку на себе відповідальність. Я дуже радію, коли наші українці здобувають якісь результати на міжнародних стартах, де лунає гімн український, де майорить український прапор. Це мотивує весь світ, що наша Україна не здається і що ми якби готові стояти до кінця у всіх сферах нашого життя. Старти пройшли у 2 змагальні дні. Почали зі швидкісного та екстремального слалом-гіганту. Вже в перший день не обійшлось і без несподіванок. Здивувало мене, тому що Люханов Олександр, який учасник був Дефлімпіади попередній, він якби виглядає набагато сильніше, ніж його якби друзі, колеги по команді. Але він щось не міг тепер зібратися на старт. І молодий спортсмен, перспективний Бровді Павло, сьогодні отримав перемогу. А Саша, на жаль, сьогодні виступив нестабільно і зайняв 3-й місце. Коли є змагання, то це мотивує мене і привчає мене до складнощів, що треба їх перебороти. Я планую. Це моя мрія. Я дуже хочу потрапити на Дефлімпійські ігри і я готуюся до цього. Вже наступного місяця усі представники українського дефлімпійського сноубордингу знову зберуться разом на Карпатській горі Красія, аби в оточенні неймовірних пейзажів поборотися за призові місця чемпіонату України. Бажаємо персональних рекордів усім учасникам та успіхом у відборі у склад національної збірної на Дефлімпіаду 2023. Дякуємо ЗСУ за можливість перемагати на спортивному фронті. Віримо в нашу перемогу!